Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на уроці української мови ми продовжимо з вами розглядати речення, а особливо слова в цих реченнях і як вони між собою пов'язані. І працювати у ваших робочих зошитах з друкованою основою. Але для початку давайте розглянемо речення. Маленький, маленький зайчик вискочив на узлісся. Давайте спробуємо поставити запитання до кожного слова. Маленький зайчик вискочив на узлісся. Я вам уже казала, що у реченнях є головні слова, від яких ми ставимо питання. Отже, головне слово буде відповідати на питання «хто або що». Яке з цих слів відповідає на питання «хто або що»? Звичайно, «хто зайчик». «Хто зайчик». Подивіться, будь ласка. Зайчик. Хто зайчик? Маленький, тобто зайчик у нас. Який? Маленький. Зайчик. Що зробив? Вискочив. Вискочив куди? На узлісся. Подивіться, будь ласка, до якого слова я не поставила питання, і ми не можемо поставити питання. Так, до оцього слова маленького, але дуже важливого. Якщо ми його заберемо, тоді вийде в нас речення «маленький зайчик вискочив у злісся». Якась нісенітниця виходить, так? Отже, отакі маленькі слова – у наших реченнях називаються вони службовими словами, тобто службові. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Тобто вони пов'язують вискочив куди на узлісся. Тобто вони разом, так, з'єднує їх. Отже, ще раз давайте, це називаються службові слова. Це слова маленькі, до яких не можна поставити питання, але вони служать для зв'язку слів у реченні. І сьогодні ми з вами розглянемо, до речі, ці службові слова. До таких слів у нас відносять ось такі, як «в», «на», «із», «по», «до», «у», «над», «під», «а», «але», «і», «чи». І так далі. Отже, ось такі маленькі слова, але без них речення вже будуть не такі повні і не такі зрозумілі. Давайте відкриємо наш робочий зошит з друкованою основою на сторіночці 51. Тому що нам треба зробити з вами всю тему, складаємо і відновлюємо речення. А це аж 3 сторінки, хоча завдання там досить легкі. Давайте їх спробуємо розглянути разом з вами. Отже, перше завдання. Прочитай сполучення слів, знайди серед них речення. Доведи, що ти не помиляєшся. Отже, давайте прочитаємо. З-під довгих вій лікар виписав рецепт. Яка чудова екскурсія! Почорнілий від моху, сонце опускається за обрій, співаємо разом, високо в небі, на дворі вечоріє. Що таке речення? Це слова, які зв'язані між собою і нам про щось розповідають. Тому вам треба перечитати ще раз ці частини і знайти ті, які щось в собі несуть, якусь розповідь, запитання чи спонукання відповідно до мети і до типів речень. Отже, з-під довгих вій. Воно несе в собі якусь розповідь. Подумайте, чи треба його виписувати, чи ні. Наступне. Лікар виписав рецепт. Несе в собі якусь розповідь? Містить? Якщо містить, значить його виписуємо. Яка чудова екскурсія! Містить в собі якусь розповідь чи спонукання, чи запитання? Почорніли від моху. Містить у собі якусь розповідь або якесь повідомлення? Сонце опускається за обрій. Співаємо разом. Співаємо разом. Містить?
Високо в небі, на дворі вечоріє. Отже, вам треба виписати ті сполучення слів, які являються реченнями, тобто мають якийсь сенс в собі. Про щось розповідають, щось запитують або до чогось спонукають, до якоїсь дії. Все дуже просто. Друге завдання – перестав слова так, щоб зміст речень став правильним, і запиши ці правильні речення. Отже, у нас ось такі тут словосполучення, такі сполучення слів дивні. Кухар косить, лікар учить, учитель лікує, косар куховарить. Вам необхідно переставити так, аби речення стали правильними. Я думаю, ви легко з цим справитеся. Третє завдання на наступній сторінці перегортаємо. І сполучи слова так, щоб утворилося речення. Запиши його. Отже, у нас є три слова. Лимони, південь, ростуть. Тобто вам треба з цих трьох слів скласти одне речення. Що лимони, що роблять? Ростуть, де? І склали речення і записали. Не забудьте поставити розділовий знак. Порахуйте, будь ласка, скільки ви слів записали, і запишіть це у нашу клітинку. Підкресліть слово, до якого не можна поставити запитання, і чи можна без нього обійтися. Виберіть, так чи ні. Якраз оте слово, до якого не можна поставити запитання, це службове слово. Четверте. Упиши службові слова за змістом, обведи їх. Отже, давайте спробуємо. Перше. Кріт живе де? У норі. Так? Частинка оця, слово «у» допомагає нам зрозуміти. У норі. І доповнити це речення. І так далі ви робите з наступними реченнями. Це все дуже просто, якщо гарно прочитати речення і зрозуміти його зміст. Відразу ви самостійно, автоматично навіть скажете оце слово. П'яте завдання. Обери із довідки слова і випиши, що підходять за змістом. Подивіться, будь ласка, що у деяких вправах можуть бути слова для довідки. І вони знаходяться знизу. Вам не треба вже їх придумати. Вам треба просто вибрати правильні. Вони можуть бути і не по порядку. Вибрати правильні і вставити їх в речення. Для того, щоб не заплутатися, те слово, яке вже ви виписали, можете закреслити олівцем. Отже, слова для довідки. Листяний, старший, крутий, сухий, сильний. І вам необхідно підібрати. Ховатися від якого дощу? Сходити на яку гору? Картина із яких квітів? Спостерігати за якими хлопцями? Кружляє над яким лісом? Але зверніть увагу, що якщо слово треба змінити, щоб воно було правильно, тоді ви змінюєте слово. Наприклад, давайте я вам покажу в першому реченні. Ховатися від якого дощу? Сильного. Хоча у вас в довідці написано сильний, але від дощу якого? Сильного. Ви змінюєте слово так, яке питання ставляєте, так слово змінюєте. Якого сильного? Якби було б якої сильної, тоді змінювалося б наше слово. Шосте завдання. Із поданих слів склади спонукальне речення. І запиши його. Підкресли звертання. Не забудь виділити його комами, адже звертання у нас виділяється комами. Або з обох сторін, якщо воно всередині речення, або з одної, якщо воно на початку, або з одної, якщо воно в кінці. Отже, у вас має бути спонукальне речення до дії обов'язково зі звертанням, з таких слів, як качка вести, річка каченята. Чудово! Отже, це і є всі наші завдання. І на сьогоднішньому уроці ми з вами повторили про речення, навчилися вставляти в них службові слова і вивчили, що таке службові слова. Це слова, до яких не ставлять питання, але без яких майже неможливо побудувати речення, бо вони слугують для зв'язку слів у реченні.
Ось такий сьогодні невеличкий урок. Залишайтеся здорові, не забувайте вчасно робити домашні завдання, аби їх не назбирувалося дуже багато. Дуже сумую за вами, люблю і всього вам найкращого. До наступних зустрічей в наступному відео. Па-па!